Пане Богдане, вітаю. По-перше, знаю, що у вас вчора був в Києві творчий вечір. Під час війни такі ось події, мабуть, особливо цінуються. А от сьогодні говоримо про те, що власне що робити з цими званнями: народний артист України, і, скажімо, ви народний артист України, і є народний артист України Філіп Кіркоров. От вас не ображає таке сусідство? Не ображає керівництво нашої держави весь наш народ, то значить це сусідство нормальне, але сусідній народ він сам зробив свій вибір з приводу відношення до нас. І тому то цей вибір їхній з початком війни в 14-му році, а потім повномасштабної, вибір цей зроблений. І нам обговорювати вже в принципі нема чого. Єдине треба по процедурі, я дуже згоден з міністром культури, по процедурі зробити так, щоб це не було зроблено з відтоком інформації, яку будуть збирати думки багатьох людей. Держава наша зараз у війні, на нас агресор наступає. Ті, хто належить громадянству до тої держави, вони мають мати повний відбиток нашої любові в лапках і понести те, що вони повинні понести за те, що вони роблять. Будуть робити ще, бо це довго буде тривати процес. І в мене така позиція, тут в мене немає ніяких інакших речей. Ми вже заговорили це питання стільки років і крутимось довкола. Самі не можемо знайти в ньому вихід. Вибір з приводу цього питання зробила Росія. Все. Нам треба тільки підписати це все наказі і анулювати, що це було до того. Так. Ви знаєте, от цей стан війни, особливо після повномасштабного вторгнення, він якось акселерує дуже багато процесів, які до того тривали роками і буксували. І ось зараз, коли ми почали говорити про позбавлення нагород, почесних звань проросійських діячів, колеги, от Анжеліка Рудницька, міністр, зачіпають цю тему, що взагалі ця система звань особливо, вона застаріла. Як ви ставитеся до цих звань? Вам від того от душу гріє те, що ви народний артист України? Чи все ж таки вам більше душу гріє те, що та енергія глядача, який приходить на ваші вистави? Ні. Вона душить. Звання народного артисту гріє кишеню народного артиста України. Я вам відкрию секрет. Народний артист України до звання доплачується 40% до його зарплати. Це було придумано з нагоди того, що зарплати у нас були кепські, м'яко кажучи, при радянській владі. І тому для того, щоб мати оцю цукерочку, були придумані ці звання, які мали заслужений артист 20% доплати, народний артист, бо більше він працював, 40%. І звичайно, що це гріє роботу артиста, який працює в театрі опери, балету, де балерина це отримує, важку працю має. Драматичний актор, кіноактор, ті, хто працюють на державній роботі. А в нас зміщення відбулося, де зв'язди так звані естради, які до роботи державних органів не мають ніякого відношення, вони почали отримувати масово, застосовуючи, що вони на виборчі попали компанії, допомагали тим чи іншим претендентам в депутати і так далі. І вони тут же почали як градом сипатися ці звання не державним установам, не тим людям, які прив'язані до державних установ. І тому оцей такий неймовірний скачок він відбувся. І треба привести до нормативу, як привести до нормативу ще одне, поки слухаєте. Так, я зрозумів з ваших слів, що ця проблема потребує комплексного вирішення.